СБУ запобігла розкраданню комплектуючих до літаків ЗСУ і заблокувала мільйонні активи видобувної компанії РФ. Служба безпеки ліквідувала чергову загрозу обороноздатності нашої держави, зокрема схему привласнення комплектуючих до бойових літаків на одному з держпідприємств в Одесі. Зловмисники намагалися незаконно реалізувати партію запчастин до авіадвигунів на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. Завдяки оперативному реагуванню контррозвідки СБУ у власність держави повернули більше 500 найменувань продукції, якої достатньо для ремонту десятків одиниць військової авіатехніки. Встановлено, що схему організувало керівництво держпідприємства. Посадовці списували комплектуючі як непридатні до використання і складували їх у закритих приміщеннях заводу. Потім вони намагались провести викрадений товар через фіктивну процедуру закупівлі під виглядом придбання нових запчастин і агрегатів. Для цього використовували афілійовані комерційні структури та вносили недостовірні відомості до звітної документації. Наразі вирішується питання щодо повідомлення організаторам схеми про підозру, а також обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Житомирській області за матеріалами СБУ накладено арешт на активи російського та білоруського підприємств видобувної та каменеобробної галузей на суму понад 30 мільйонів гривень. Кінцевими бенефіціарами обох компаній є представники комерційних бізнес-структур, які брали участь у фінансуванні повномасштабної агресії РФ проти України. Використовуючи українські надра, вони заробляли для окупантів мільйонні прибутки на продажу й експорті сировини та готової продукції. Наразі арешт накладено на більше 40 одиниць спецтехніки і тепловозів, а також на цілісний майновий комплекс білоруської компанії. Вирішується питання щодо передачі заблокованих активів в управління Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. На Закарпатті військова контррозвідка СБУ знешкодила злочинне угруповання, яке організувало канал нелегального переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Зловмисники пропонували їм незаконно виїхати до однієї з європейських країн за підробленими документами про волонтерську діяльність. За свої послуги планували заробляти до 15 тисяч доларів США з кожного клієнта. Співробітники СБУ затримали організаторів у міжнародному пункті пропуску та за місцем проживання у момент передачі майже 2 мільйонів у гривневому еквіваленті за переправлення групи псевдоволонтерів. Наразі організаторам та трьом їхнім спільникам повідомлено про підозру. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Полтавській області за матеріалами СБУ до 15 років ув'язнення засуджено 9 бойовиків так званої ДНР. Вони воювали проти України. Зловмисників було затримано під час звільнення території Харківщини. Встановлено, що вони приєдналися до незаконних збройних формувань на тимчасово окупованій Донеччині на початку повномасштабної агресії РФ. Отримавши зброю та військову форму російського зразка, бойовики у складі окупаційних угруповань РФ були направлені в Харківську область. Там вони брали участь у бойових діях проти українських військ, у тому числі чергували на ворожих блокпостах та облаштовували позиції агресорів. Суд визнав зловмисників винними у державній зраді та участі у незаконних збройних формуваннях. СБУ продовжує викривати та притягувати до відповідальності усіх винних у злочинах проти нашої держави.